Розстріляні, закатовані та померлі від нестачі кисню. Так, поблизу Чернігова у школі в Ягідному росіяни облаштували штаб, а у підвалі тримали у полоні понад 300 людей. Від немовлят до тих, хто вже прожив вік. Люди, сидячи у підвалі, молилися, аби українська армія розбила окупантів. Закривали нас, сутки не випускали ні в туалет, нікуди. Ходили на відро старики. Через два дні, мабуть, у нас перші померли пенсіонер. З'явився в нас внизу. Люди умирали, а живі залишались разом з мертвими. Список, який вели просто на стіні, розстріляних та померлих від задухи, тільки збільшувався. Оці всі люди померли в підвалі. По 6, 9, 10, 11, 11, 13, 17. Це всі пенсіонери померли тут від нестачі кисню. У цій кімнаті росіяни тримали 136 людей, у тому числі пенсіонерів та дітей. Діти малювали на стінах малюнки. Як ви бачите, ні війні, українські прапори, жоден з них не піддався якомусь впливу росіян. Подивіться, повоєнні, вроді би ніколи не бачила такого, з автоматами виходять, страшно на самом деле. Насті 15, вона пробула в полоні майже місяць. На запитання, які в неї почуття до своєї країни, каже: «Бажаю. Люблю, ціню і хочу тут жити. Так от». Зараз тут залишаються ті, кому вже немає куди повертатись, адже їх домівки росіяни зрівняли з землею. Вони казали, що таке, якщо ми уйдемо, потім буде ракетний обстріл України. Ми уйдемо, у вас все одно ракетами тут уничтожить, Путін сказав, що з лицем землі. Російські нелюди залишили після себе руїни, згарища та покалічені людські життя. Тисячі людей, які проживали в селах Чернігівщини, залишилися без даху над головою. Та не дивлячись на жахіття, які робили окупанти, наш народ витримав і довів, що немає більшої сили, ніж українці, які захищають власну землю.